Що чекає нас у майбутньому? Звісно, ніхто не може дати на це відповідь. Проте я зможу розповісти, які прем'єри фільмів очікують нас в 2026 році. Вітаю всіх зі святами та бажаю чудового святкового настрою. А ми починаємо. Послухай, синку, неважливо, що станеться. Тому що ми завжди будемо разом. Служниця – історія Міллі Келлоуей, яка втомилася від життя безхатьки і пристає на роботу служниці у заможних людей. Проте ця робота не така проста, як здається на перший погляд. Дурна вдача. Ще один безхатько, якому цього разу допомагає ангел Габріель. Звуть невдаху Арджа, і він міняється місцями з бізнесменом Джефом. Керівництво Габріеля проти такого, і тепер, аби повернути собі крила, він має все виправити. Причому Арджа має це зробити добровільно, але хто на таке погодиться? Гренландія 2. Міграція. Події, що призвели до змін умов існування людей на землі, були 5 років тому. Тепер небезпечно лишатися там, де вони є. І тому вони відправляються у нову подорож задля виживання. Пісня любові. В центрі сюжету двоє музикантів, які зустріли один одного на своєму шляху. І це не просто фільм, це історія їхнього кохання, як до музики, так і один до одного, бо заснована вона на реальних подіях. Марті Супрім. Геній комбінацій. Чи любите ви грати у пінг-понг? Навряд чи так, як це робив Марті Рейсман. Він ще змалечку розумів, чим бажає займатися у житті, і тому взяв до рук ракетку і почав грати, що зробило його помітною фігурою у даному виді спорту. Орендована родина. Самотній американський актор, який живе у Токіо, через брак ролей починає працювати в компанії, яка надає послуги підставних родичів. Пробувши певний час, він бачить зв'язки, які були не так очевидні, та й йому до вподоби бути у цій родині. 20 років по тому доктор Келсон вступає в небезпечний союз, який може перекроїти майбутнє людство. Тим часом нова зустріч Спайка перетворює його життя на кошмар, з якого немає виходу. Тепер справжня загроза – неінфіковані. Найжахливіші монстри вже серед вцілілих, і їхня жорстокість страшніша за будь-який вірус. Гамлет. Агнес Шекспір намагається пережити втрату єдиного сина. Тим часом її чоловік Вільям Шекспір на тлі нещастя створює п'єсу «Гамлет», що стала найвидатнішою у творчості Шекспіра. Допоможіть. Двоє колег стають єдиними, хто вижив після авіакатастрофи. Опинившись на безлюдному острові, вони мусять подолати давні образи та навчитися діяти разом, щоб вижити. Буремний перевал. Це історія трагічного і пристрасного кохання Кетрін Ерншоу та Гіткліфа, що кидає виклик часу, умовностям і самим героям. Шлях до злочину. Історія невловимого грабіжника, який скоїв серію зухвалих пограбувань уздовж знаменитої траси 101, що доводить поліцію до відчаю. Він несподівано зустрічає на своєму шляху розчаровану життям страхову брокерку. Детектив, який веде цю справу, крок за кроком наближається до розкриття злочинної схеми. Коли настає мить великої афери, межа між мисливцем і здобиччю стирається, і всі троє змушені заплатити ціну за власні рішення. Бразилія 70-х років – дуже небезпечне місце, в якому лютує військова диктатура. Науковець Марсело з неволі стає втікачем, коли дізнається, що його дослідженнями хоче заволодіти корумпований міністр. Рятуючись від найманих убивць, чоловік рушає до місця свого народження. У цьому місті, на узбережжі океану, він потрапляє в хаос карнавалу, поліцейських розправ і таємничого руху оперу. Крик 7. Сінді Прескотт побудувала нове життя, але раптом у місті, де вона оселилася, з'являється маніяк. Її жах не знає меж, бо наступною жертвою маніяка стає її донька. Спогади про нього. Зворушлива історія про материнство, прощення та силу кохання, здатного зцілити навіть розбите серце. Проект Аве Марія. Астронавт Райленд Грейс прокидається на космічному кораблі, не пам'ятаючи ані себе, ані своєї місії. Поступово чоловік приходить до висновку, що він єдиний член екіпажу. У пошуках відповідей Райленду доведеться покластися на свої великі наукові знання, винахідливість і людську волю, але, можливо, йому не доведеться шукати їх самотужки. Майкл. Історія Майкла Джексона. Поза межами музики. Шлях від відкриття його виняткового таланту, як фронтмена з Jackson 5, до становлення візіонера, чия творча амбіція підживлювала невтомне прагнення стати найбільшим артистом світу. Стрічка висвітлює як життя Джексона поза сценою, так і його найзнаковіші виступи з початку сольної кар'єри.
Диявол носить Прада 2. Продовження фільму про редакторку модного журналу Подіум Міранду Прістлі та її колишню асистентку Енді Сакс. Mortal Kombat 2. Цього разу до чемпіонів приєднається Джонні Кейдж. Разом вони зіштовхнуться один з одним у безжальному кривавому протистоянні. Їхня мета – зупинити темне правління Шаукана, що загрожує самому існуванню земного царства. Мандалорець Грогу – продовження карколовних пригод улюблених персонажів на великому екрані. День істини. Якби ви дізналися, що ми не самі у Всесвіті, якби хтось показав вам це, якби довів, чи злякало б це вас? Цього літа правда належить 7 мільярдам людей, бо наближаємося ми до Дня істини. Супергерл. Коли невідомий і безжальний ворог завдає удару Карі Зор-Ел, вона вимушено об'єднується з неочікуваним напарником і вирушає у міжгалактичну подорож, сповнену помсти, боротьби за справедливість і випробувань, які визначать її шлях. Ваяна. Ще один ремейк мультфільму від студії Дісней. Одіссея. Історія пригод великого героя Троянської війни Одіссея. Зніме його мій улюблений режисер Крістофер Нолан. Цікаво подивитись, яким вийде фільм, бо зазвичай знімає фільми фантастичного жанру, а тут історичний, тож огляд буде 100%. Людина-павук. Абсолютно новий день. 4-й фільм про павучка, де він об'єднається з Френком Каслом в боротьбі проти містера Негатива. Але це не точно. Голодні ігри. Світанок перед жнивами. Приквел про 50-ті голодні ігри, в яких переміг Гейміч, наставник Кітнес Евердін. Вівці-детективи. Джордж Пастух, який щовечора читає своїм улюбленим вівцям детективні романи. Та коли загадковий інцидент порушує спокійне життя на фермі, вівці усвідомлюють, їм доведеться самим стати детективами, йдучи слідами підказок і розслідуючи підозрілу справу. Месники. Судний день. Супергерої Всесвіту Марвел знову об'єднуються перед лицем нової загрози, яку становить суперлиходій Віктор Фон Дум. Дюна. Частина 3. Основою сюжета буде книга Френка Герберта «Місія Дюни». Ця історія буде про завершення батлеріанського джихаду і шляху Пола Атрідіса та становлення на трон бога-імператора Лето Атрідіса II.